Всім привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube-каналі Sharkus, і сьогодні я покажу, як ви зможете заробляти гроші в інтернеті на криптовалюті абсолютно без ваших вкладень. Все, що вам для цього буде потрібно зробити, це просто подивитися це відео, виконати пару простесеньких умов, і вам вже зарахують вашу криптовалюту на ваш баланс, потім ви зможете виводити на любу біржу або на любий ваш криптогаманець. Це може бути біржа Binance, або ваш Trust Wallet гаманець, або любий гаманець, яким ви користуєтесь. Нічого там поповняти не треба, все це буде абсолютно без ваших вкладень. Також в цьому відео я виведу гроші, покажу, що гроші реально приходять, покажу, скільки я вже вивів, скільки я з цього в загальному заробив, чи це на цьому можна заробляти, чи це копійки, і в принципі ви не можете на цьому заробити. Це є Shiba Inu Bot, і тут ми будемо заробляти за виконання простесеньких завдань. Все, що тут потрібно зробити, є на моєму сайті детальна інструкція. Але я думаю, що, друзі, кожен з вас зрозуміє, тому там нічого складного взагалі немає. Але якщо ви реально вагаєтесь і не знаєте, як пройти цю інструкцію, переходіть на мій сайт, ссылка в описі також і в закріпленому коментарі. Я також в цьому відео постараюсь вам показати, як воно є, як туди зайти і так далі. Дивіться, все, що потрібно зробити, це підписатись на пару телеграм-каналів, і ви вже получите 15 тисяч Shiba Inu монеток. Далі ви можете бачити, що кожного дня я приходжу на цей бот і забираю ось такий приємний бонус. Там може попастися 400, так і може попастися 1000 монеток Shiba Inu, просто так, через те, що ви кожного дня приходите. Також тут є банери різні, які кожного дня оновлюються, і вам будуть за це платити. Там платять копійки. Якщо ви будете регулярно заходити на цей телеграм-канал, вам за це будуть платити гроші, і в подальшому ви, звичайно, що зможете на цьому всьому заробляти гроші. Тому що ви збираєте криптовалюту, і ви знаєте, Shiba Inu в будь-який момент може вистрілити, і ви там можете зробити ще плюс там 200-300% спокійно там за пару днів. Це так, тому що Shiba Inu недавно дала там дуже багато ексів. Якщо б у вас хоча б там було 1000 чи 100 доларів на вашому гаманцю в Shiba Inu, у вас би на гаманцю стало вже не 100 доларів, а 1000 доларів. Тому, друзі, давайте я перейду до виплати. Бачите, я вказав, яку суму хочу вивести. Далі я вказую свій гаманець VER20. Обов'язково, якщо ви вкажете, наприклад, ефіріуму, і взагалі може не прийти вам ось така монетка Shiba Inu. Це також в мене є на моєму сайті детальна інструкція, де взяти цей VER20 гаманець і так далі, тобто ось цю мережу. Все там я детально указував. Бачите, я підтвердив, що адрес мого гаманця є реальний, і я нажав, що так, і бачимо, що моя заявка відправлена на модерацію. Я буду чекати, друзі, це займає там до 20 хвилин часу, деколи це і швидше. І бачимо, я вам показую свою статистику, що зараз в мене 389 партнерів. Звичайно, що ви тут можете заробляти ще за допомогою реферальної програми. За кожного закликаного друга вам будуть давати 2000 монеток Shiba Inu. І плюс, друзі, тут я вже казав, що є бонуси, плюс можна дивитись банери, закликати своїх друзів. І ще, якщо ви знімете відео огляд даного телеграм-боту, вам дадуть ще 1 мільйон монеток Shiba Inu. Тому, якщо у вас є якийсь телеграм-канал або ви вагаєтесь, беріть, записуйте, вам дадуть винагороду. Ну що ж, друзі, давайте далі перейдемо до мого сайту. Ось такий мій сайт. Ви можете нажати на криптовалюти і безкоштовна роздача криптовалют. І тут є безліч аєродропів, на яких ви можете заробляти абсолютно без ваших вкладень. Вам потрібно нажати на ту чи іншу кнопочку, там підписатись на той чи інший телеграм-канал чи твіттер-аккаунт, зробити ретвіт. Все, ви чекаєте, поки монетки поступлять на ваш аккаунт. Бачимо, що це є детальна інструкція, як пройти Shiba Inu бота, і щоб вам за це заплатили гроші, якщо ви реально не розумієте, але там все дуже просто, зрозуміє будь-хто, я вам даю гарантію. Ну, для тих, хто реально не зрозуміє, написав ще ось таку інструкцію. Також, друзі, переходіть на мій телеграм-канал, мій основний телеграм-канал, бачимо, у мене зараз 621 підписник. Я буду тут починати нову рубрику з 0 до 1000 доларів, тобто без рефералів, не буду нікого там закликати і так далі. Ну, в принципі, якщо будуть цікаві якісь проекти, звичайно, що я буду закликати вас зареєструватись на тому чи іншому проекті, тому що дуже багато цікавих проектів, і реально на цьому можна заробити гроші, тому чому б не поділитися з вами, так? Тому що кожен з вас хоче заробити абсолютно без ваших вкладень. Тут регулярно стараюсь публікувати, бачимо, ось такі аєрдропи, тобто я їх тут дублюю, кажу, що є той чи інший аєрдроп, і кидаю ссылку на детальну інструкцію. Ви переходите, реєструєтесь, проходите аєрдропи, і вже декілька моїх підписників разом зі мною отримали пару виплат з різноманітних аєрдропів. Так, вони ще не поступили на біржу, їх продати не можна, але вони вже є в нас на наших Trust Wallet гаманцях, і ми чекаємо, поки їх можна буде продати або обміняти на якусь іншу криптовалюту і так далі, чи на долари, чи просто вивести на нашу українську карту і так далі. Тому, друзі, сьогодні ось таке відео, де я розказую, як можна заробляти на криптовалюті абсолютно без ваших вкладень. Якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. Всім пока, до наступного відео.